проводимо заходи щодо протидії наркозлочинності та профілактики вживання наркотиків серед підлітків та молоді. За даним фактом ми проводили лекції, пояснювали підліткам про шкідливість наркотичних засобів, про їх вживання та відповідальність. Нами був приглашений людина, який на протяжении длительного времени употреблял наркотики, тяжелые виды наркотиков, и который лечился несколько раз в наркодиспансерах. С первого раза у него это не получалось. К счастью, на третий раз у него получается. Он в ремиссии больше года, и он своим примером поделился с ребятами, как на самом деле это тяжело. Очень страшные наркотики, а страх их в том, что когда ты находишься в этом колесе, ты не понимаешь, что ты делаешь. Где-то на долю, на проблесках, может, бывает понимание какого-то, что что-то идет не так. А что именно, увы, пока не отойдешь, нельзя. Поэтому ни в коем случае ни разу не пробуйте. Это страшные вещи. По криминальной административной ответственности, так как вы дети, вам не виповнено с 18 років. До 14 років за адміністративну відповідальність є така стаття, нас передбачається, зберігання, збут, вживання, пересилання, викрадання наркотичних речовин, порушується кримінальне провадження, де ви собі перечеркнули все життя. Так що перед тим, що щось зробити, краще подумайте, чи воно того стоїть, чи ні. До нас сьогодні завітали люди з поліції, розповідали про наркотики і шкоду, яку несуть наркотики, не лише на здоров'я, а й загалом на життя, на статус людини і найбільше на психіку.